У 2009 році автомобільний ринок застряг у пробці. Бізнесмени почали шукати об'їзні шляхи. Для офіційних дилерів новим поворотом у бізнесі може стати ринок потриманих авто. Сьогодні цей сегмент авторинку в тіні. Торгівля тут іде через оформлення генеральних довіреностей та біржових угод. Я аналізував ці біржові угоди, по яким продаються автомобілі в Україні. Там 20 гривень вартість автомобіля, 100 гривень. Сама дорога – це була 1000 гривень, Майбах продали. При офіційному продажі транспортного засобу фізична особа має сплатити 20% ПДВ, 15% податку з доходів фізичних осіб та відрахування до пенсійного фонду. В білу торгувати потриманими авто невигідно. В той же час це досить перспективний напрямок бізнесу. Офіційні дилери готові відкривати салони потриманих автомобілів та активніше впроваджувати нову послугу – трейд-ін. Її суть у тому, що власник може продати свій старий автомобіль салону, доплатити та отримати новий. Та щоб такі напрямки бізнесу стали привабливими, потрібні зміни до законодавства. Верховна Рада вже прийняла відповідний закон у першому читанні. Головні зміни такі. ПДВ буде сплачуватись державі не з повністю із ціни автомобіля, тому що це дурниця, буде сплачуватись із маржі, із прибутку автосалона. Це абсолютно нормально. Взяли автомобіль за 10 тисяч доларів, продали за 11, держава повинна від 1000 доларів отримати ПДВ. ПДВ – це перший момент. Другий момент – людина, яка продає один раз автомобіль на рік, вона звільнена від сплати оцього прибуткового податку.